Не треба тішити себе ілюзіями. Те, що відбувається сьогодні в Криму, якщо це не оформлено, не називається інтерфронтом, то це спільний фронт і обласної ради Кримської, і Кримської партійної організації, і певних громадських організацій. Ви знаєте, з якою метою? Відторгнути Крим придушити і кримсько-татарські рухи, відторгнути Крим від України. Що це, як не інтерфронт? Або те, що зараз зачинається на півдні України з тою ідеєю Новоросії і так далі. Знову таки йде ініціатива від Компартії, але певні вже групи її підтримують, і це теж вже елементи інтерфронту. Нам потрібно абсолютно бути дуже пильним. Але уявіть собі, що реакційні сили таки наважаться на це і ведуть військове становище чи роблять спробу якогось контрреволюційного перевороту. Що ми всі повинні цьому протиставити? Я думаю, це завдання руху в першу чергу. Все це, що ми робимо конструктивне, це добре. Але треба готувати народ до останнього рішучого удару. Коли буде справді зроблена така спроба контрреволюції, перекреслити всі наші теперішні надбання, загальний політичний страйк із масовим застосуванням інших актів громадянської непокори, перекрити всі життєві артерії, які тільки існують, вони паралізують повністю країну і вони примусять реакцію відступити. І я думаю, що такий день, якщо колись настане, то це буде останнім днем для реакції. Про те, що нам не треба розганяти парламент, бо нас розженуть танками. Це Володимир Яворівський сказав. Ну, як кажуть, вовка бояться в ліс не ходити. Нас у Західній Україні вже багато разів лякали танками. Коли ми рішуче усунули Компартію від влади, як я вже казав, нам відлічили 100 днів. Коли у нас почався демонтаж пам'ятників Леніна, пам'ятників тоталітаризму, голодали заклику ввести в нас військове становище. Не посміли. Ви знаєте, що на Львівщині почався рух і за створення національної армії, і на Львівщині почався рух і за те, щоб наші діти служили на Україні. Більше того, Львівська обласна рада ще влітку прийняла рішення не вважати їх дезертирами і всіляко захищати їх. Після цього до нас почали втікати, розумієте, із інших республік, не тільки ті, які були признані в Львівській області, але ті, що були признані в Донбасі, на Полтавщині і навіть чомусь на Уралі.